Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова, сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко про головні теми випуску. З Херсона до київського СІЗО етапували підозрюваного в організації нападу на працівницю Херсонського міськвиконкому Катерину Гандзюк Сергія Торбіна. Про причини дізнавалися кореспонденти Суспільного. Вихованці Херсонського спортивного бального клубу «Латинус» 20-річні Станіслав Ліпшиць та Ангеліна Маркіна посіли четверте місце на танцювальному турнірі International Championships, який відбувся у Лондоні. Зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні біля Херсонського слідчого ізолятора зібралося близько десятка людей. Серед них були представники засобів масової інформації, громадських організацій, щоб дізнатися про причини етапування до київського СІЗО підозрюваного в організації нападу на працівницю Херсонського міськвиконкому Катерину Гандзюк Сергія Торбіна. Ситуацію з'ясовували кореспонденти Суспільного. Останній раз адвокат спілкувався зі своїм підзахисним 26 жовтня у п'ятницю. Сьогодні ж він дізнався, що його етапували до міста Києва. Про етапування свого підзахисного Сергія Торбіна до Києва адвокат Юрій Хазов дізнався від слідчого. Сьогодні він спілкувався з начальником слідчого ізолятора, щоб з'ясувати, на якій підставі було прийнято таке рішення. Існує постанова прокурора, заступника прокурора Херсонської області Сергія Циганка про термінове етапування Торбіна Сергія Володимировича до слідчого ізолятору СБУ міста Київ з 22.10 по 9.11.2018 року для проведення якихось слідчих і процесуальних дій, яких саме не зазначено. Під СІЗО прийшла і дружина Сергія Торбіна Олеся. Вчора виявляється, що ніхто не знав про те, що чоловіка мого просто-напросто вивезли із СІЗО. Нікому не було повідомлено, ні родині. Адвокат отримав цю інформацію неофіційно. Офіційно, я так розумію, що інформацію він отримав тільки зараз. Телефоном про таке рішення нам повідомила виконувачка обов'язків прес-секретаря прокуратури області Наталія Радзіховська. Області надійшов запит від головного слідчого управління Служби безпеки України про надання дозволу на етапування підозрюваного у кримінальному провадженні за фактом нападу на Катерину Гандзюк до відділу забезпечення досудового слідства Служби безпеки України для проведення слідчих дій. Прокуратурою області надано дозвіл на етапування цього підозрюваного з Херсонського СІЗО до Києва. Нагадаємо, Сергія Торбіна підозрюють в організації нападу на чиновницю Херсонського міськвиконкому Катерину Гандзюк. 31 липня жінку облили сірчаною кислотою, коли вона вранці виходила з під'їзду свого будинку. У справі нападу на Катерину Гандзюк затримано п'ятеро осіб: Сергій Торбін, Віктор Горбунов, В'ячеслав Вишневський, Микита Грабчук та Володимир Васянович. Вони проходили службу в АТО у складі Української добровольчої армії. Всі підозрювані, окрім Сергія Торбіна, свою вину визнали. Їм змінили запобіжний захід із тримання під вартою на домашній арешт до 3 грудня. Сергію Торбіну 17 жовтня Херсонський міський суд продовжив термін тримання під вартою до 3 грудня. На цих кадрах ви бачите останнє судове засідання з переобрання запобіжного заходу Сергію Торбіну. Три особи, які мене оговорили, дали на мене показники, і крім їх показань, на ділі на мене взагалі нічого немає. И кроме того, эти три человека, которые меня оговорили, которые вообще не из Херсонской области, не из Херсона, они сейчас находятся под домашним арестом. Я це буваю. Олександр Горбачевський, уродженець села Ульянівки Скадовського району, 10 вересня отримав поранення у голову під час бойових дій у зоні операції Об'єднаних сил. Зараз боєць 36-ї бригади морської піхоти знаходиться на лікуванні у Дніпрі. Два тижні тому він вийшов з коми. Попереду – реабілітація. Яким коштом вона буде проводитись, дізнавались наші кореспонденти. Олександру Горбачевському 19 років. Його мати і тато позбавлені батьківських прав. У хлопця є наречений 7-місячна донька. Зараз у лікарні біля Олександра дідусь. Пуля пробила каску вместе з головою на вигляд. Куля пробила каску разом з головою на виліт. Діагноз був такий – широке ураження головного мозку. Він був у комі, зараз вийшов з неї. Все бачив вже, але не усвідомлював. А ось тиждень тому приїхав, він мене вже опізнав. Лікарі говорять, що це одиничний випадок, що він з такими пораненнями вижив.
Дуже багато допомагають волонтери дніпровські, привозять засоби для догляду. Дуже багато допомагають і волонтери херсонські, приїздять у Мечникова. Я дзвонив в обласну, коли все сталося. Людина була на лікарняному. Подзвонив у друге. Мені сказали, що у вас є сільрада, а у нас коштів немає. Наталя Возоловська, керівниця Центру допомоги учасникам АТО при обласній адміністрації, розказала, що родині військового допоможуть з житлом. На сьогоднішній день держава повністю надає кошти на його лікування. Тобто на сьогодні коштів на його лікування не треба. Було питання щодо підтримки дружини, в якої маленька дитина. Цю допомогу зараз волонтери надають, підтримують, тому що вона їздить і до Сашка, вона робить йому масажі. Сніжана надіслала смс-повідомлення, що вона була в нього буквально 4 дні назад, і що він і посміхається. Далі довгі часи реабілітації, довгі дні. Можливо, тоді і потрібні будуть кошти. І я вам хочу сказати, що ніхто Сашка не залишить у цій біді, будемо допомагати. На сьогоднішній день дуже велика потреба є у житлі. У них немає житла. Тому обласна адміністрація зараз взяла на себе таке зобов'язання, щоб знайти житло для Сашка і для Сніжани, і для їхньої дитинки. Для Сашка буде можливість виділити кошти для житла. А на сьогоднішній день Сніжана приходила до нас, і ми домовилися за кімнату в гуртожитку. Наречена Олександра Горбачевського це підтвердила. З Америки прислали. З Америки прислали кошти, теж сказали або на дитину, або Саші. Кажуть, відклади Саші буде на реабілітацію. З допомоги сильно хлопці за то допомагали. Побратими його, люди незнайомі скидають гроші на картку, допомагають. Вона говорила, що в Херсоні дасть житло. Я кажу, що згодна, хоч на гуртожиток спочатку, а потім вже, якщо одружимось, то пізніше й державне житло отримаємо. Фінансова допомога йому буде потрібна. Звісно, потрібно буде при реабілітації, де реабілітувалася, зверталися і до обласної, і до районної, і до сільського совєта. Там, вроді би, район, я їх не шукаюся, то вроді би там дорогі, там є на помощі. А щодо обласної, там щодо обласної, я подробно не буду говорити, тому що точно не знаю, але знаю, що вроді би там поки що не змогли допомогти. На сьогодні боїць Горбачевське проходить лікування державним коштом у Дніпрі у лікарні Мечникова. У майбутньому військовий має право на отримання ліків за гроші держави, протезування та безкоштовну реабілітацію, пояснила юристка Олена Іпатенко. Ось саме в Рівненській області знаходиться цей реабілітаційний заклад, який саме спеціалізується на нейрохірургії, на черепно-мозкових травмах. Для того, щоб туди звернутися і потрапити, це, звичайно, необхідно написати, звернутися саме до Міністерства охорони здоров'я, а саме до виконуючого обов'язки нашого міністра, це Супрун у нас. Необхідно написати заяву. Задля того, щоб написати цю заяву, можна звернутися до, знову ж таки, до лікаря, який, якому це будь-якому лікарю з будь-якої лікарні, це все доводять, ці всі вимоги до написання цих документів. Крім того, хочу зазначити, що в кожній лікарні повинен бути медпрацівник, який відповідає саме за дану категорію громадян, за лікування, щоб правильно скерувати. Тобто це повинна бути саме заява. Далі це потрібно бути посвідчення учасника бойових дій, а також обов'язково направлення лікаря з відповідними аналізами, для того, щоб точно розуміти картину ось цього захворювання і як проходити подалі реабілітацію. Це також абсолютно безкоштовно в межах державних коштів. Оксана Хлібус, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Вихованці Херсонського спортивного бального клубу «Латинус» 20-річні Станіслав Ліпшиць та Ангеліна Маркіна посіли четверте місце на танцювальному турнірі «International Championships», який відбувся у Лондоні. Подробиці кореспонденти Суспільного дізнавались у пари під час чергового тренування. Медленно заполняем руку до тянули.
Станіслав Ліпшиць та Ангеліна Маркіна танцюють у парі 7 місяців. Вона щотижня приїздить до Херсона з Одеси на тренування. Перший наш турнір був в Англії. Спустя два місяці, як ми стояли в парі, да. Перший наш турнір був у Англії, через два місяці, як ми стали парою. Ми тоді дуже гарно виступили, представляли Україну, Херсон. Після цього було багато турнірів в Україні. Цей турнір, який був в Англії нещодавно, один з найсильніших у світі. І ми там посіли гарне призове місце. Таких сильних турнірів міра, і ми там зайняли хороше призове місце. Ми посіли четверте місце. Було дуже багато пар, близько 150. Було досить важко боротись. Дуже багато танцювали, хвилювали, готувались довго. Було досить важко. Переживали, готувалися до цього дуже довго. Достатньо було якби трудно. За словами тренерки пари, у цьому турнірі брали участь близько 30 пар з України. З Ангеліною пройшли до фіналу, посіли четверте місце. Це велике досягнення не лише для Херсона, а й для всієї України. Адже було дуже багато пар з нашої держави, але прийшли до фіналу одиниці. Я не вперше на цьому турнірі. Атмосфера там дуже крута. Це не передати словами. Коли там знаходишся, одразу з'являються нові емоції. Також ми всі там як друзі та рідні. Ти всіх знаєш, і всі вже як друзі, рідні, да. Зараз ми готуємось до турніру в Голландії, в місті Ассен. Буквально за два тижні він відбудеться. Після Голландії у нас буде турнір у Парижі. Аліна Макляк, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. На Херсонщині третина населених пунктів централізовано вивозить тверді побутові відходи. Куди дівається решта сміття, чим це загрожує та який вихід із ситуації, дивіться сьогодні у темі дня о 19:25. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:40.